Ще одна добра новина останніх днів. Ордери від Міжнародного кримінального суду на арешт двом росіянам – екс-міністру оборони Шойгу та начальнику Генштабу РФ Герасимову. Обох звинувачують у воєнних злочинах, зокрема у ракетних атаках по цивільних об'єктах. Як заявляють МКС, Шойгу та Герасимов несуть персональну кримінальну відповідальність, оскільки, цитую, навмисно спричинили сильні страждання людей. Президент України Володимир Зеленський таке рішення привітав і додав, що правосуддя за російські злочини проти українців є неминучим. Приклад одного з найгучніших воєнних злочинів цих рашистських очільників – це бомбардування та фактично знищення Маріуполя. Героїня нашого наступного матеріалу перебувала у багатостраждальному маріупольському пологовому будинку, коли по ньому били рашисти. Життя її та немовляти в ті дні висіли на волосині. Як воно – народжувати під бомбами? Які випробування довелося пройти і завдяки чому вдалося врятуватися? Про все це в ексклюзивному матеріалі Ольги Лучик. Першою нас зустрічає дворічна Аня. Грайлива, щира і безтурботна. Одразу стаємо друзями, тож ділиться всіма улюбленими іграшками. А от її відважна мама Кароліна зізнається, немає і дня, щоб вона не згадувала про пережите у рідному Маріуполі. Про ціну, яку довелося заплатити за життя. Це світло вимкнули. Коли закінчилися запаси води, то було найстрашніше. Коли вимикають світло, є таке, що нагадування, що і ми голодували, коли там було, типу, ну такого. І ось тут ми трошки вже обжилися, да, нам тут допомагають, і є електроенергія, коли є там. І схожих тригерів в тиловому безпечному місці донині дуже багато. Дуже люблю дощ, бо дощ нам тоді врятував життя. Не було води, закінчили, і багато людей не було. І у нас чоловік з Слівньовок збрав воду в тази, вигрівали ванну, всі баклажки. Я заповнила всі пусті банки, навіть в грязне, що у нас багато днів не було води. Маріуполь для Кароліни – рана, що постійно кровить. Я коли народила, я не купалася 18 днів, і моя дитина також. Після народу, коли в дитини пролежні, коли то я ото пригадую, то просто жахливо. Я думаю, що кожен маріуполець, який вижив в тому пеклі, яке в нас було, перше, що він згадує, то як він наївся і те, як він купався. Бо я коли перший раз купалася, в мене була не гаряча вода, була холодна вода. І я навіть в холодній воді, я просто плакала, що я просто купаюся. У березні 22-го у Маріуполі стало максимально гаряче. Обстріли, росіяни блокують шляхи. Починається справжнісінький голод. Люди голодні ходять, бісяться, їжі немає. Слава Богу, у нас є їжа, води мало, економимо. За вікном постійні вибухи, мені скоро народжувати. Це відео Кароліна записала у Маріуполі 6 березня. Ми знімаємо останнє відео, як ми готуємо все. Маємо довго їжу. Ну, це останній раз, коли я підігріваю те, що в мене було. 9 березня росіяни зруйнували пологовий будинок, де жінка мала народжувати. Того ж дня ворожий снаряд знищив і сусідський будинок. Я злякалася і легла. І лежала отак от до 11 години. Мене ніхто не чіпав, бо я вагітна, якби, мене дуже болів живот. І я просто лежала, я кажу, я буду лежати, ну мені може легше стане, що, і лежала. Пішла в туалет або 11-й, відійшли води, отак, комендантська година. Ну, в комендантську годину виходити не можна. Та все ж Кароліна пішла шукати швидку пішки під щільним обстрілом. І мені підсвічувало дорогу луна і світло, дорога була вся розбита, ями були більше, ніж ця кімната. Ну, ти йдеш і просто розумієш, що треба обходити, бо якщо б не було снігу, я б в ту яму пропав, ну, упав. Знайшла швидку. Дорога до лікарні здавалася вічністю. Я боюсь, що нас розстріляють, бо машина може привернути увагу. Я лежу в балюсі, мій під чоловік молиться. І, можливо, саме молитва допомогла безпечно дістатися до лікарні. Там породіллі зробили кесарів розтин. Чекали, що прийшов лікар і зробив мені кесарів розтин. А лікар не прийшов. Тому що він там когось іншого рятував. Ну, типу, там такий безлад був, що то, і з'явилася та дівчинка Марія, і вона в нас врятувала з малою. Вона мені зробила операцію. Гануся народилася 11 березня, а наступного дня російські війська захопили лікарню. Забирали у породіль і так скупу їжу. Дівчата, ми гречку замочували.
Ось, і гречку замочили, перемішали з тушонкою. Хоч якось, ну, у нас банка тушонки була набагато кількість людей, нас там 30 чоловік, по-моєму, було. І гречка ще хрустіла на зубах, а ми її їли і казали, от це смачніша їжа. Кароліна пригадує, разом з нею народжувала і місцева блогерка, майбутня колаборантка Маріанна Вишемирська, світлина якої із закривавленим обличчям на тлі розбомбленого пологового облетіла весь світ. А ще 11 березня я останній раз бачила Євгенія Малолетку і ті, хто знімали фільм «20 днів в Маріуполі». І вони пішли знімати оту Мар'яну Вишемирську, що етат, вона потрапила до фільму. А я отам, я пригадую, то безлад, і виявляєте, люди ходять, це я народжую. Тоді було 2 градуси холоду, а 12-го вже мінус 10 було на вулиці, що люди замерзали насмерть. У нас в підвалі замерзли люди, було дуже холодно. Ми як врятувалися, ми картонку по стінку постелили, і то трошки зігрівало, бо дуже холодні стіни, всі вікна вибиті, ну, приміщення без вікон, без дверей. Ще в ті дні Маріанна мала проросійські погляди, каже Кароліна. А 21 березня росіяни повідомили про примусову евакуацію в Ростов. Я не хотіла їхати в Росію. Це країна, яка спричинила ту агресію, яка зруйнувала мені життя. Аби не попасти на Росію, жінка з немовлям пішла під обстрілами в протилежний бік. На блокпостах щипала доньку, щоб та плакала, бо так російські військові пропускали. Спочатку сім'я дісталася Бердянська, звідти до Чернівців. Саме тут родина вирішила будувати життя наново. Відкрили невеличку майстерню, де ремонтують техніку. А Маріуполь, каже жінка, їй і досі болить. В мене в пам'яті залишився Маріуполь в 2 випадках. Коли він був добрий, процвітаючий. І друге, коли я несу новороджену дитину і бачу спалені будинки. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».